Перешкоджання журналістській діяльності карається законодавством. Але це в теорії. На практиці ж правоохоронці не надто квапляться розслідувати такі злочини і доволі часто справи просто закривають. Днями неприємний інцидент стався у Києві. Наші колеги працювали на місці ДТП і на них напав водій однієї з машин. Чоловік відібрав у журналістів камеру і видалив відзнятий матеріал. Згідно закону, це серйозний злочин, але підозрюваного не затримали навіть для з'ясування обставин. Журналісти завжди опиняються в епіцентрі надзвичайних подій. Їхнє завдання – розповідати про це своїм глядачам або читачам. Однак часом робочі будні стають небезпечними для них. У Києві журналісти інтернет-видання «Інформатор» дізналися про аварію. Біля метро «Сирець» зіштовхнулися смарт і карета швидкої. Як завжди, поїхали на місце. Але вони й не підозрювали, що чергова зйомка ДТП може перетворитися на бійку. На місці події до оператора підбігли чоловіки та напали на нього. Вирвали з рук фотокамеру. Я втратив пильність, напевно, він висмикнув на вмови патрульних віддати мені фотоапарат. Він відмовлявся це зробити, почав крутити, не знав спочатку, як видалити фотографії, потім зрозумів, почав видаляти. Все це побачив журналіст. Підійшов до молодиків. Спробував пояснити, що вони виконують свою роботу. Я підійшов, представився, ти говорив, що я журналіст, поінтересувався, що произошло, на що вже там в грубій формі. Відповіли, що чому ви фотографуєте там мою частну власність. Удалили, вони, собственноручно, удалили фотографії з фотоапарата. І, почалась якась совісна перепалка. Поліцейські, що оформлювали ДТП, змогли розборонити молодиків. Але група підтримки водія смарта продовжувала поводити себе агресивно. Тоді репортери викликали ще один екіпаж поліції. Після цього журналіст дістав робочий телефон і почав знімати. Ну чого ти мене знімаєш? Ну я вас знімаю. Нахрена? Чого ти мене знімаєш? Мой ти ходяк? Чого ти на телефон знімаєш? Урод. Так які безпечність? Я тебе зараз безпечність зупиню! Журналісти намагалися пояснити, що вони просто виконують свою роботу. Але це не допомогло. Нападників були свої аргументи. Зачем мене знімати? Попросились по-чоловічному. Ну не знімай, він стоїть, знаєте, з-під тіжка. Я не з-під тіжка, я почав знімати тільки після. Стоїть, знімає. Ну зачем? Ребята, у нас і так проблема. Вот аварія, жена беременна, машина не заводить. Що воно прийде, тут це от і стоїть із вагою, так щось би ввалив би, Далі знову почалася штовханина. Почалася опять потасовка, на нас почали опять кидатися з кулаками. Поки поліція держала одного мужчину, второй мужчина оббіжав патрульного, почав дратися ногами і вибив мені з рук телефон. Журналістів забрали в відділок поліції. Там вони написали заяву про те, що на них напали. Кореспонденти нашого телеканалу теж не щиток знають про те, як банальна зйомка може завершитися нападом. У червні напали на знімальну групу «Магнолії ТВ». На репортера Анастасію Березій та оператора Єгора Сердюка. Я тебе розрішав знімати. Я тебе розрішав її знімати. Я розрішав знімати. Та громадський місце. А мені посрати. Ну ви зараз викличете. Це моя частна собственность. Ти розрішав її знімати? На, забери свою. Та громадське місце. Як результат, пошкоджена камера, зірвана зйомка. Звісно, журналісти звернулися із заявою до правоохоронців. Втім, їхня реакція виявилася напрочуд дивовижною. Згодом в поліції звітували, складу злочину немає. І людина, яка розпускала руки на журналістів, вийде сухою з води. Фахівці розповідають, добитися справедливості дуже складно. А чому цих злочинів стає більше? Тому що насправді дуже багато справ внесено до єдиного судового реєстру. Злочини розслідуються, але немає результативних вироків суду. Що означає результативний вирок суду? Це коли насправді встановлена вина нападника, встановлено, що це було перешкоджання професійній діяльності журналістів і особу притягнуто до відповідальності. Ще один випадок, який стався із нашими журналістами. Наприкінці грудня минулого року знову напали на нашу знімальну групу. Все сталося на місці ДТП без постраждалих на бульварі Дружби народів у Києві. Але у цього випадку майбутнє більш оптимістичне. Поведінку цього чоловіка прокурори назвали перешкоджанням законній професійній діяльності журналістів «Магнолії ТВ». На даний час обвинувальний акт скеровано до Печерського районного суду міста Києва для розгляду по суті. Звісно, що іноді учасникам подій не до інтерв'ю, його можна не давати. Однак разом з тим українці мають дізнаватися правдиві новини, а для цього і працюють журналісти.